певну інформацію до керівництва Главка. Коли Кишенка Віта Олексіївна, громадська організація двох націй, нашу організацію, а також організацію «Правий сектор Дарниця» було висловлено недовіру керівнику Дарницького управління поліції у зв'язку з тим, що громадськість Дарниці вважає ефективність і свою професійну діяльність він буде краще виконувати там, звідки, де він родом, тобто з Донецької області, де він останнім часом служив і проводив свою професійну діяльність. Тому що зараз у нас іде війна, наші дарничани, кияни, в тому числі ось сидить мій син, він воював в правому секторі Донецька. І нам не зрозуміло, як громадськості Києва, чому цю людину призначено на посаду керівника. Ось у нас є... За якими критеріями проходила взагалі людина відбір. Ось у нас є представник слідчого відділу, да, начальник слідчого відділу. Ми знаємо, що ця людина працювала в Дарницькому районі, що він абсолютно, наприклад, знає і володіє особисто моїм питанням. Мені не потрібно йому багато щось пояснювати. А дану людину потрібно ще півроку вводити в курс справи для того, щоб він елементарно володів ситуацією. Більше того, скажу, я вчилася в Академії МВС. І я знаю, як має працювати міліція і поліція. І перше, про що ми говоримо, це про довіру і про співпрацю. І ми просимо вас почути нас, що ми хочемо місцеву поліцію, якій ми довіряємо і з якою ми будемо співпрацювати. Дякую вам. Давайте розуміємо питання вашого. Присаджуйтесь, а далі починаємо. Ми почули. Ваше зауваження буде прийнято до уваги. На особистому прийомі я вам відповідав на це питання. Так, а наше, що ви людям розкажіть? Тут зараз працівники вашого відомства, більше вашого відділу, який ви очолюєте, вони хочуть також знати, чи не вже серед не було більше достойників, щоб очолювати саме ту посаду, на якій ви зараз знаходитесь, так? От є заступник той же, він дійсно, він давно працює в Києві, він знає проблематику міста Києва. Чому саме сюди необхідно десантувати Донецьке? Паскал, решта, завжди було засилля Донецьких. Що призвело до цього? Революція. Ми знову прийдемо до того, що люди, які не володіють інформацією, які не вміють працювати в місті Києві, не знають проблематику міста Києва, знову їх сюди десантують і призначають на посади. Більш того, створюються умови, що уява, що начебто існує якась співпраця з громадськістю, якісь відносини з громадськістю. Немає її. І не треба вводити громаду в оману. Немає співпраці у сьогоднішньої поліції з громадськістю міста Києва. Немає. І це зайвий раз довели події, які були в готелі «Либідь». І зараз тут така ж ситуація. Подані заяви, подана недовіра. Не останніми організаціями, не тільки в районі, а й взагалі на теренах країни. А ви зараз намагаєтесь нам тут прозвітувати, створити засідання політбюро на місцевому рівні. І такі, знаєте, як комуністичний, ну, галочку, да, комуністичний захід провести. Люди, які сюди прийшли, працівники підрозділу, які сюди прийшли, вони хочуть чути, дійсно, як ви покращите їх житлові умови, як ви покращите їх фінансові умови, як ви забезпечите їх родини, і що ви плануєте для того, щоб вони йшли додому і не боялися злочинців? Все, я вас почув, спасибо. По-перше, я попрошу не переводити нашу зустріч в політичне русло і не склоняти в одну і в іншу сторону. Друге, ми зібрались для того, щоб налагоджувати партнерські стосунки, а не розказувати, що в нас вони налагоджені. Якщо б у нас вони були вже налагоджені належним чином, воно би відбувалося в робочому порядку, і ці зустрічі проводились би на постійній основі. Так чи не так? Ну,
не у всіх районах. Я згідно графіка склав графік. Це вже четвертий район, в який я приїжджаю. Ми хочемо тим же самим розпочати діалог між поліцією і громадськістю. Тобто мешканцями приїжджають. Чи це щось розуміти для себе? Але ви дайте людям сказати. Людям. Шановні пане Олександре, я з вами говорила по телефону, і у нас є одна вимога у громади. Ми вимагаємо від Міністерства внутрішніх справ і від керівництва держави, щоб у нас керівниками районних управлінь поліції, а також міських управлінь поліції і так далі були моральні авторитети. Моральні авторитети місцевих громад. Якщо ви це почуєте, у вас буде дуже великий успіх, тому що ми готові боротися з преступністю, з злочинцями. Розумієте? І це для нас основне. Ми вам хочемо донести, що ця людина не може бути моральним авторитетом для дарничан, тому що моя дитина воювала в Авдіївці, його ефективність буде в Авдіївці в 100 разів більша, ніж в Дарницькому районі. А ефективність Пятниківського буде в 100 разів більше на його посаді, саме в Дарницькому районі. Все, що ми хочемо до вас донести, якщо нас не буде влаштовувати Пятниківський, ми до нього прийдемо і скажемо, шановний пане, у нас такі-то питання, розумієте, але він володіє інформацією по Дарницькому району. І мені не потрібно сидіти 4-5 годин в черзі, щоб потім ще півтори години розповідати новому начальнику мою справу. А за мною ще будуть сидіти до вечора люди. Ви прийдіть до нього на прийом, вони сидять до вечора, до 7 вечора, людина не справляється. Ми не маємо часу вчити людей під час війни. Нам треба мобілізуватися всім і бути одним цілим. Ми хочемо, щоб поліція була частиною громади, а не керівник поліції був інородним тілом в нашій громаді, який не розуміє. Битіє определяється знання, це не я придумала. В Донецьку інша свідомість, ніж в Києві. Розумієте? Шановний Юрій, я такий же громадян України. Такий вам Авдіїв. Тільки ви не здавали Донецький, Луганський. Донецький, Луганський я не здавав. Здавали. Віддавали кімнати, віддавали зброю. Говорили умови. Це можна. Ви розумієте? А що, були ті, хто розстрілювали? Були бак, которого стрілювали, був назначений на посаду начальника Горловського міськвідділу, щоб ви знали. Якщо вони не знають, він був назначений Ваковим. Но чемодан Ахметова і Кріщенка, який туди пішов, оказався більше. І в результаті на наступний день був назначений Кріщенка. Хоча був назначений рибак Володя, якого потім виграли і спороли живот. А сюди ми ще не ходили. І ніхто не мучили, запрещав. Устраивали йому, говорили йому, раз ти хочеш к американцям, ми тобі зробимо стул. Питки йому устраивали. Дай його адвокат, я бачив ці матеріали. Вам принести фотографії розпечатати? І вот так поставити ці фотографії? Та здали. Почему здавали комнати зброю? Чому віддали всю зброю? Почему була команда розоружитися і пустити к этой комнате, где зброя сберегалась. Почему Кріщенко дал команду? Почему Кріщенко позволил бандитам завладеть оружием? Почему завладели пулеметом? Почему завладели снайперскими винтовками? Почему завладели автоматами? Почему? Почему никто не дает ответы на эти вопросы? Почему 4 месяца Ерема забирал уголовное дело с города?